Джон народився в Ефіопії та одразу потрапив до притулку. А пізніше його усиновила американська родина. Коли малюкові було 5 років, у скринці для рукоділля він знайшов гачок для плетіння. Зараз йому 11. І завдяки його таланту Джона знає весь світ. Хлопчик в'яже 5 годин на день і може створити все, що завгодно. Від шапок і шаликів до пледів та іграшок. Свої шедеври він викладає в Інстаграм, а ще вчить своїх підписників в'язати красиві предмети декору та одягу. А прихильники його таланту надсилають з усіх куточків світу пряжу, з якої Джон створює речі на продаж. Зароблені гроші талановитий підліток надсилає до дитячих притулків в Ефіопію. У кожній людині сонце. Тільки дайте йому світити.